Тернополянка Анастасія розповідає, нещодавно купила на нелегальному ринку, що на вулиці Шептицького, кошеня у подарунок мамі. В перший же день тваринка була млявою. Наступного до кволості додалися розлади шлунку. Ветеринар призначив лікування, проте це не допомогло. Кошеня загинуло за тиждень. Ми впродовж 3 днів давали йому ці ліки, але краще взагалі не ставало. І ми ще раз повезли до ветеринара, і він сказав, що навряд чи ми вже йому чимось допоможемо, тому що в нього вже починався такий ніби як передсмертний стан. І довший час потрібно було емоційно від цього відходити, ніж він у нас прожив. Про схожі випадки у мережі Фейсбук пишуть десятки тернополян. Кажуть, куплені там тварини прожили не більше тижня. У мене така сама ситуація, але з котиком. Також брали на Шептицького, і симптоми такі ж були вмерло. Кажуть, що це чумка. Сусідка купувала чорно-білу кішечку, така гарненька і грайлива. Але лише перший день, потім відмовилась від їжі і не вижила. Десь 5 днів помучилась. Мала барбоса першого, котяшка прожив тиждень. Купили пушинку, прожила тиждень. Активісти уже давно борються із проблемою несанкціонованого ринку, каже зоозахисниця Алла Ляпандра. Своїми діями домагаються уваги поліції та влади, а ще намагаються довести факти жорстокого поводження з тваринами. Проте поки що результату немає. Тварин утримують в тісних клітках, вони практично сидять один на одному, змушені справляти свої біологічні потреби безпосередньо один на одного. Крім того, тварини інфіковані усіма можливими кошачими і собачими інфекціями. І в результаті люди, які купують там тварин, тваринка через кілька днів гине або дуже довго доводиться лікувати. І хоча громадські активісти запевняють, подавали безліч заяв до поліції по факту жорстокого поводження з тваринами і незаконній торгівлі, продавчині така інформація невідома. Побачивши камери, продавці спершу забрали із так званих вітрин майже усіх тварин, і лише деякі погодились говорити з нами. У мене скарг не було, по-перше, питання таке. Ні одної довідки ніхто не жалівся, ні один лікар ветеринарний не затвердив, що тваринка померла по якійсь лібо хвороби по нашій війні. Це перше питання. Друге питання. Ні в міліцію, ні одної заяви не поступало, ні одної скарги не було. До мене пристали дворняшки, так? Тобто їх хтось вигнав, тому що вони, як то кажуть, самі не взялися ні звідки. Ну і що, я їх приютила, так? Вони народили мені писенята. Що мені з ними робити? Потопити, викинути, усипити, от кажіть що. З приводу незаконної торгівлі продавці кажуть, зараз у Тернополі немає місця, де можна було б реалізовувати звірів щодня. Тому наразі збирають підписи, аби звернутися до влади з вимогою виділити їм місце для торгівлі тваринами. Начальник лікарні ветеринарної медицини запевняє, для того, аби здійснювати такий продаж, потрібно не лише місце, а й документи на звірів. Поза як наразі необхідних документів продавці не показують. Реалізація любої тварини має проводитися на санкціоновому ринку, який він є огорожений, заасфальтований, де є відповідні столики, спеціальне обладнання, де проводиться реалізація тих тварин. Після цього власник цього ринку проводить дезінфекцію, значить, тої території, де знищуються різні збудники інфекційних інвазійних захворювань. За скаргами громадян поліцейські звернули увагу на проблему. Фактів жорстокого поводження з тваринами правоохоронцям зафіксувати не вдалося. Проте відкрили справу за торгівлю з рук у невстановлених місцях. Притягнуто до адміністративної відповідальності 5 осіб. Це за статтею 160 КУАП «Торгівля з рук в невстановлених місцях». Поки що ми склали протоколи, профілактично працюємо, люди не розуміють нас, кажуть, що ми переслідуємо, їм нема за що жити, вони продають, ми звертаємося про те, щоб відповідні умови повинні бути для тварин, тим більше, що в нас є пташиний ринок, там раз в тиждень він відбувається. Покарання за цією статтею передбачає штраф від 6 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі. Наразі усі протоколи поліція надіслала до суду. Марта Журавель, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.